Дорогі українці, вітаю вас. Сьогодні рівно місяць від російського широкомасштабного вторгнення. 8 років тому Росія почала війну проти України. Місяць тому ця війна трансформувалася і переросла у широкомасштабне російське військове вторгнення на територію всієї країни. До війни ніхто не давав шансу Україні на те, що ми переможемо другу армію в світі, як вони себе називали, легендарну і непобідіму. Але цей місяць боротьби українців проти фашистських російських загарбників показав всьому світу: Україна була, є і буде. Україна переможе. Українці – нездоланна нація. Навіть наші союзники до російського вторгнення не вірили про те, що ми протримаємося більше, ніж 3 днів. Згадайте цього вусатого білоруського хвалька, таракана Лукашенка, який розказував, що за 3 дні Путін візьме Київ, візьме Україну. Ну що, взяли? Земля вам стекловати, а не Україна, Київ чи будь-яке інше містечко чи село нашої рідної країни. Сьогодні весь світ бачить, що українці – це непереможна нація, яка дала по морді і Путіну, і всім його оркам. Увесь світ сьогодні гордиться нашою країною. Увесь світ поряд з нами. Увесь світ заздрить Україні. Тому що вони бачать, що українці борються за свою землю, що українців неможливо перемогти. Яка борда не йшла проти нас. І сьогодні весь світ може продемонструвати чергову єдність з Україною. Сьогодні в Брюсселі відбувається саміт НАТО, саміт Євросоюзу. Демонстрація солідарності і підтримки з Україною – це нові санкції проти Росії, у першу чергу заборона на купівлю російської нафти і газу. Демонстрація єдності і солідарності з Україною – це надання Україні зброї для того, щоб знищити кожного ворога, який прийде на нашу землю. І демонстрація єдності і солідарності з Україною – це надання Україні членства в НАТО і в Європейському Союзі. Невідкладно. Не ждати роками чи десятиліттями, розказуючи, що ми не готові. Тому що місяць боротьби проти російського вторгнення продемонстрував всьому світу. Україна не просто готова. Україна заслужила своєю боротьбою бути членами НАТО, членами Євросоюзу. Подалі від цієї клятої Москви. Ніколи більше під ярмо російської окупації. Ніколи більше під кремлівське ярмо. Україна не повернеться. Занадто висока ціна. Тому не слухайте всі ці розмови про те, що якісь там капітуляції, зради і так далі. Ніякої капітуляції не буде. Тому що Збройні сили України при підтримці, при єдності українського народу – це непереможні сили, які обов'язково здолають ворога, звільнять кожен метр української землі. І миром і в Україні, і тому, що ми досі живемо, ми маємо завдячувати нашим Збройним силам, найкращим нашим захисникам. Тому максимальна підтримка, абсолютна єдність, абсолютна допомога нашим Збройним силам, ті, хто захищають Україну, ті, хто звільняють нашу рідну землю від російської навали. Перемога буде обов'язково. Скільки б не довелося, скільки б не тривала ця війна, ця боротьба. Тому що, на жаль, кращому, на мою думку, в кращому випадку місяці, а можливо навіть і більше. Але скільки б не тривала ця боротьба, яка б ціна не була заплачена, іншого шляху, ніж перемагати, немає. Можна проводити скільки завгодно переговори з росіянами. Але зрозуміло, на жаль, зрозуміло, що ці так звані мирні переговори нічим не закінчаться. Тому що мета Путіна – це знищити українців, це знищити Україну. А наша мета – це вижити, перемогти, захистити свою країну. Тому, на жаль, ці переговори, так звані мирні, приречені на одне. Вони стануть мирними тільки тоді, коли Україна переможе. І результатом цих переговорів – капітуляція Росії і підписання акту капітуляції Росії. А вся кремлівська банда на чолі із Путіним і його пособниками типа Лукашенко на лаві підсудних. Оце єдиний результат можливих переговорів. До тих пір, поки російська армія на українській землі, до тих пір, поки вони, імітуючи ведення мирних переговорів, бомблять наші міста і села, вбивають наших людей, дітей, стариків, військових,
цілими сім'ями. Результат цих переговорів очевидний, на жаль. Тому чим сильніша наша армія, чим сильніша наша країна, тим швидше буде мир, тим швидше буде перемога. Разом з нашими союзниками. Тому Україна переможе, Україна нездоланна, весь світ це бачив, весь світ з нами, весь світ солідарний. Фашистська кліка на чолі з Путіним не може перемогти ні Україну, ні весь світ. Перемога буде за нами. Перемога буде за Україну. Україна буде вільна, незалежна, суверенна, демократична, найсильніша в світі держава, з найкращою, найпотужнішою українською армією. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава Збройним силам! Слава українським захисникам!